Давайте кількість операцій підрахуємо. Ну тут майже зрозуміло, якою вона буде. Складність обчислення. Зараз у мінус один кроків. Ну, на кожному кроці, значить, складність алгоритму. Складність алгоритму. Стартування, елаборацію. На першому кроці. Ну і на кожному теж. Тому що довжина списку на кожному кроці, так, не може бути більше L. Може бути більше. Вона і не менше, ніж L, там, мінус I домножити на V, так, ну не більше L. Тобто сортування, складність цього чисельного сортування. Далі, що виконується, які операції? Додавання двійкових векторів, да? Векторів нового списку отримується шляхом додавання векторів кінного списку. Скільки додавань виконується? Не більш, ніж довжина блоку, да? На кожному кроці. І кількість блоків теж треба врахувати на те, що не більше L. Число додавання. Так? Двійкових векторів на кожному кроці. Ну, як працює алгоритм? Беремо, значить, відсортували. Взяли тут вектор, так і додали. Взяли, так, до решти цих. Наступне пробляли і додали до решти цих. Скільки додавань буде? Ну, скільки, у списку не більше. На самому ділі, так, що російською сказали. Довжина списку мінус кількість непорожних блоків. Ну, не більше, ніж довжина списку. Може бути рівно L, там от менше рівно L, а коли може бути і саме L? Не більше L, додавай. Ну я би сказала, що не більше рівно L мінус 1. А це не має значення, тому що за порядком величини не буде. Ну, формула це простіше. Ну, тобто, ось складність кожного кроку. L в раз, ну порядку L. Да, залежить від реалізації і від того, що ми маємо на увазі під операцію. Да, тому що операції можуть бути різними. Звернення до пам'яті. Да. Ну, тут використовується звернення в пам'ять при сортуванні за адресами векторів. Да. І додавання двійкових векторів довжини n. Да, при переробці списку кожного давності. Да. Кроків у. Включаючи той крок, де треба відшукати нульовий вектор. Це теж фактично сортування свого. Знайти нульовий вектор. Ну все, о великі від ОЕ складність. О великі від ОЕ складність. Складністю тут проблем немає. Оце нетривіальний факт, це саме оцей, що стосується ймовірності помилки. Що там на останньому кроці знайдеться шумка. Та з високою ймовірністю. І тоді все завершиться успішно. А якщо не знайдеться, то не завершиться успішно. Так? І ми можемо цю ймовірність, ну, оперувати її, тобто робити її як завгодно, близько до одиниці шляхом вибору параметра лямбди. Ну, чим лямбда більше, тим більше довжина вхідного списку. Приклад я вже наводив. Ну все, даже я наведу. Приклад я вже наводив, як застосовувати це твердження. Та от ми брали з вами випадок, коли n є 2 помножити на v, парне число, тоді r є 2 в степені u мінус 1, є просто двійкою. Тобто
Довжина списку є U плюс лямбда мінус 1, тобто лямбда плюс 1, два в степені. Ну, ви U поділите на 2. І ми приходимо до задачі якої? Кожному колізії, R дорівнює 2, задача про адитивне представлення з R дорівнює 2, це задача про колізії. У випадковому списку треба знайти два однакових вектора. Ну, складність, виявляється, буде та от 2 в степені n пополам. Саме такою, як слідкою, вона буде при застосуванні алгоритму, що базується на парадоксі днів народження. Парадокс днів народження, так званий, це окремий випадок БКВ-алгоритму. Ну, є варіант парадоксу днів народження або задачі про колізії, де у двох списках треба. У двох незалежних списках треба знайти пару векторів, що співпадають. Тут в одному списку. В одному. Ну, до речі, якщо ви можете знаходити у двох, ви завжди зможете з одного списку це зробити, просто поєднавши ці два в один. Ну, точніше, для одного це можна зробити, розбивши його на два, розбежавши задачу при двох і отримавши таким чином розмір. Ну, ось такі алгоритми. Рекомендовано було і часто застосовується практично, як вибирати удави. В оригінальній роботі Блума, Калая, Васерман, БКВ, власне, 2003 року, рекомендовані значення в статті логарифм n двійкової на 2 верхній цілі частини. Тобто там для застосувань, пов'язаних з розв'язанням систем лінійних рівнянь зі спотвореними правими частинами, ми зараз після перерву про це проговоримо докладно. Як цей алгоритм застосовується для розв'язання систем лінійних рівнянь зі спотвореними правими частинами? А от в роботі БКВ рекомендовано брати ось такі значення. Проводилися розрахунки ездоманітні при обчисленні складності алгоритму в випадках, коли він застосовується для розв'язання систем лінійних рівнянь зі спотвореними правими частинами. І було помічено практично, що це майже оптимальні значення, тобто такі, що зменшують, якомога зменшують трудомісткість алгоритму. Ніхто не доводив це строго, акуратно, що для УВ саме таких мінімум значення трудоміскості досягається за всіма різними умовами. Ну, за умови, що довжина списку є фіксованою, звичайно. А R є 2 в степені кубного зону. Ну і що, значить, складність. І ймовірність успіху одиниця мінус є мінус лямбда. Лямбда константа. Лямбда звичайна константа, не дуже велика. І можна отримати вже прилічну таку ймовірність успіху, яка може на практиці, якою може вистачити. От при цих значеннях, що які наслідок отримали? Якщо довжина списку є, ну, обилеті логарифм n на 2 в степені, 2 є логарифм n, то зі складністю саме такою, якщо довжина списку є ось такою, то зі складністю, логарифм квадрата. Можна побудувати, шукаємо працювати.
представлення, так? Тут у мене представлення. ДР буде дорівнювати. Давайте подумаємо, чому. Приблизно. Одна друга, при такому, ну, можна там цілу частину, значить, дати до уваги. Тобто вважати, що це у є цілим числом, да, і без частини. Ну, тобто, дивіться, ви можете, да, представити нульовий вектор у вигляді суми порядку корінь з n, да, векторів випадкового списку, да, який складається з векторів довжини n. От якщо у вас є список, то і вектор у ньому, да, і довжина векторів є n. Скільки приблизно векторів інтуїтивно треба, щоб представити задані у вигляді суми деяких інших? У порядку n. Да, тож вектор розкладається за базисом, да, а базис має потужність n. Тобто, ну, як правило, да, якщо представлення буде знаходитися, да, не таким чином, а просто, да, воно не буде таким, з таким малим значенням R це представлення. Да? Не просто, да, отримати нульовий вектор, да, з малої кількості випадкового. Не просто. Да? Тому що векторі, да, мають вимірність n. А тут можна отримати суттєво, да, менше кількості векторів випадкових нульових. А саме з корінь від n. Але довжина списку, да, кількість векторів, дивіться, яка огромна. Ну, це є субекспонента, тим не менше. Субекспоненційна складність 2 в степені омаленьки від n. Тобто експонент, да, але з показником, який прямує до нуля, як функція нуля. 2 я поділити на логарифм n, це є омаленьки від n. Тому що їх відношення є одиниця поділити, да, прямує до нуля. Да, тобто алгоритми субекспоненційні, ось такою складністю, да, ну, вони дуже важливі, вони працюють при логіх реакцій цього швидше, ніж експоненційні. Ну, ці логарифми мало на що впливає з практичного боку, як правило. І висновок такий. Значить, якщо довжина списку субекспоненційно залежить від n, а саме ось так, субекспоненційно, тобто кількість векторів у випадковому списку зростає, але не дуже швидко. Не так, як експонент. То можна побудувати. З субекспоненційною складністю, да, і параметром, який r, да, який дорівнює корню від n, має величину порядку корню від n, а не n. Ну, це нетривіальний результат. Настільки нетривіальний, та, що робота набула ПКВ значної відомості. Автори застосували цей алгоритм не для криптографічних додатків, не для криптоаналізу, для розв'язання проблем теорії вивідування. Там були проблеми про складність певних задач теорії вивідування. Чи вона є там такою чи сякою, чи субекспоненційною, чи експоненційною. І автори довели, та, що потребували певну відповідь точно на це запитання, да, розв'язали цю проблему, да, запропонувавши сам алгоритм. На сьогодні найбільш відомим є сам алгоритм, а та проблема, да, яка була джерелом його, вона майже ніхто може не пам'ятає, окрім фахівців цікавості. Да, що за проблема? Да, алгоритм, да, як майже усі. Ну, до речі, значить, варіантів модифікації алгоритму ПКВ, да, його застосування, декілька десятків сьогодні. Серед них є достатньо швидкі, суттєво швидші, ніж оригінальні. Тобто ця задача
вона залишається, та основна дорога життя. А при застосуванні до розв'язання систем лінійних ремень застосовується модифікація. Да? І останній з цих модифікацій, ну, суттєво швидше. В порівнянні з оригінальним алгоритмом Бакове, який був розроблений у роботі 2003 року. Так? Якщо нема запитань по цій частині, тобто про адитивне представлення, саме про задачу, давайте зробимо перерву, так? І після перерви, значить, як це застосовується до розв'язання систем лінійних ремень. Методу Шенкса, криптоаналітична методу Шенкса, це застосовується.